Релоковане підприємство із Сєвєродонецька на новому місці вийшло на довоєнні потужності. Під ворожими обстрілами виробництво з виготовлення спецодягу для рятувальників евакуювалося до Дніпропетровщини. Забрати встигли тільки швейні машинки та й ті були посічені осколками. А нині на підприємстві працює одразу кілька бригад, які відшивають тисячі зимових, літніх та спеціалізованих комплектів на рік. Продовжить Олена Мандалюк. Понад 10 років тому пані Ольга відкрила виробництво з виготовлення одягу для рятувальників. Повсякденний та захисний. Працювали в Сєвєродонецьку Луганської області. Та через стрімкі бойові дії у рідному місті Ольга приїхала до Дніпропетровщини з порожніми руками. Згодом все ж вирішила відновити виробництво на новому місці. Виділили нам пожежної частини таке невеличке приміщення, стіл, світло, олівець і кусочки паперу. І ми зробили ці лікала, і перші наші вироби в криничках виходили один там за тиждень чи за два. Та попри повільні темпи виробництва, замовлення на спецодяг росли. Тоді пані Ольга вирішила спробувати перевести виробництво на Дніпропетровщину. Привезла, хоч і посічено осколками, але вціліли обладнання. Машинки вивезли ми, мабуть, 20 швійних машин, таких звичайних промислових прямострочок. Вивезли ми, сама така моя кохана, любима моя машиночка для проклейки, герметизації швів. Шкодую, що там лишилися всі основи чоловічого одягу. І мої локальні лінійки, з якими все життя працюю, теж лишилися там. Юлія – модельєр-конструктор, має досвід понад 5 років. Вона евакуювалась із палаючого від ворожих обстрілів Сєвєродонецька останньою. І практично з нуля разом з Ольгою почали відновлювати справу. У мене була універсальна під пройму, йшла під шов сидіння, а тут доводиться кожну під щось конкретне. Нині на виробниці працює 25 майстринь. Серед них і Світлана. Вона швачка, за зміну виготовляє до 5 курток. Три бригади, одні на літніх костюмах, а ми дві бригади працюємо на зимових куртках. По 4 чоловіка в бригаді, і у кожного свої операції, і потім збираємо, виходить, такі куртки в нас. І вже тут вийшли на довоєнні потужності, а це тисячі зимових, літніх та спеціалізованих комплектів на рік. Ми дуже оптимістичні. У нас то приміщення нове, там красиве все. Хоч що його розворували і побили. Все одно ми дуже сподіваємося на перемогу, все для цього робимо. І сподіваємося повернутися, звісно, в Сєвєродонецьк. Але тут підприємство буде працювати і надалі, обов'язково. З гарячих точок до Дніпропетровщини переїхали майже 80 підприємств з Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. 21 підприємство, 100 людей, які працюють, вже розпочали роботу. Це підприємство машинобудівної галузі, це підприємство в сфері послуг, хімічної промисловості, виробництва пакування, а також легкої промисловості. Заявки від підприємств-переселенців продовжують надходити в обласні військові адміністрації, обіцяють сприяти відновленню роботи кожного і допомагають у пошуку від приміщень і до персоналу. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.